ます。Nem rossz az, gól! Habovda 1-1! Mindenki lemaradt a túloldalon érkező Jurij Habovdáról, és a felső léc most a hazaiakkal volt. Левов флангу атаки. Бачим біля м'яча Юрія Габовда. Ну, це його точка з правої ноги, звідси, як то кажуть, бити в самий раз. Там же знаходиться і Володимир Підловський, лівий захисник. І подивимось, хто ж з них проб'є. Габовда щокою перебиває і гол! Прекрасний красень гол! В ближній кут зряче пробив. Ну, перекинув через стінку. Ну, що тут сказати? Один гол красивіший за інший. Тож, на 30-й хвилині півгодини гри лише. Головой гранита, да? Да. А? Да.